Вірш називається «Вірш». Скільки разів випадало мило з рук? У мокрих очах твоїх виднітиметься відображення моє, і тим часом стиснуті губи твої розімкнуться для того, щоб розповісти мені про те, як росло твоє волосся, про те, як росло моє волосся. Вологі холодні долоні твої стискатимуть сухі теплі долоні мої, і ніхто не знатиме, навіть той, хто прокидався о третій ночі, не знатиме. Скільки разів сьогодні зранку випадало мило з твоїх рук? Скільки разів сьогодні зранку випадало мило з моїх рук? Скільки разів сьогодні зранку випадало мило з наших рук? Вітер хилить дерева, здавалось, вони завжди росли похило. Я ледве витримала це видовище. Мої нерви такі ж сильні, як той вітер. Мої нерви такі ж сильні, як ті дерева. Я пам'ятала тебе до того, як знала про тебе. Просто коли дізналась, забула, що пам'ятала. Я прочитала тебе як книжку складного змісту. Я розглядаю тебе як справу на зібранні суду. Я непохитна опора для всього і тільки твого. Ти – маловільні жести, що видають усю правду. Знову збираю тебе, як речі в далеку дорогу. Знаю, що тобі страшно. Знай, що я теж боюсь. Більше ніяких стверджень. Я не піду сама, коли забракне неба. Я почекаю тебе. Я зачекаю на тебе. І останній вірш присвячується кожному з нас, називається «Кожному з нас». Кожному з нас стане, що сказати, коли кожного запросять на день народження, коли у кожного ключі від квартири лежатимуть на сталому місці, коли у кожного, хто дорослішатиме, зменшуватиметься інтерес до морозива, коли у всіх чоловіків з віком сигарети ставатимуть гіршими і дешевшими, коли у всіх буде власний коврик, коли ніхто нічого не приховуватиме, коли у кожного буде своя любов, кожному з нас стане що сказати, але сказати хоч щось буде нікому і не буде кому сказати хоч щось. Дякую. Слышите? Спой! Пич! Ой, ладно, я пою. Это Юра тут уже. Вышли два. Запиши дешову на мій диктофон. Викинемо кожен свій телефон. Заважав спати і мій кашель твій кіт. Світло тобі поруч на дипіт. Вдихай, вдихай. Напроти сонця прикрий мою тінь своєю тінню. Не загубися у
жодному снів. Загуби ночі між сонячних променів. Намалюй небо на нашій стелі. Випусти сон крізь відкриті двері. Перетворись на ганнічний зорепад. Світло тобі поруч єдина. Вдихай, видихай. Небо